Оля, доганяй. Ну що, готові? Да. Хей! Привет! Так от, не доїхали і вже поломка. Ай-яй-яй. Давай, качай біцуху, давай. Чекати тобі цей подарунок у нас всіх. Це не просто таке ціпло. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Саме найкраще. Ну почекай, це ж забувати. І що це таке? Та нічого собі, оце несподіванка. Все, тепер в мене буде людський рюкзак. Давай, а ну. Покрутися. Все, Оля, поїдеш один рюкзак ззаду, другий спереду. За пивом. Да? Да. Замість душа. Ha ha ha!